Як обрати якісні, на які позначки на упаковці звертати увагу, дивіться далі. Надміцні колготи, що не рвуться. Скажете, фантастика, а виявляється, такі існують. Принаймні, так запевняють виробники. Ми придбали ці диви колготики, які нібито мають не рватися. Коштували вони нам 80 гривень. Виробник на упакуванні зазначає, що особливе плетіння нитки дозволяє піддавати ці колготки будь-яким випробуванням. Для чистоти експерименту протестуємо також і звичайні колготи вартістю 20 гривень. Зазвичай жінки рвуть колготи ще до того, як їх одягти нігтями або перснями. Тож це і буде наш перший спосіб перевірки. Спочатку тестуємо дешеві колготи, і затяжки не забарилися. Ну а тепер увага-увага, перевіряємо колготи, що не рвуться. І фіаско, затяжка, і ще одна. Переходимо до більш радикальних способів – гребінець та ніж. Тут абсолютна катастрофа. Наші надміцні колготи порвалися не гірше, аніж дешеві з мас-маркету. Тож висновок такий – не варто довіряти маркетинговим гачкам, а краще обирати перевірених виробників та звертати увагу на склад. Найбільш еластичними вважаються колготки з високим вмістом лайкри – до 30%. При выборе колготок нужно смотреть на плотность. Есть очень тоненькие колготки, они очень красиво ложатся на женские ножки, эластичные, приятные, эстетичные, чувственные. Но они совершенно не носят функционал согреть вас. Тому ранньою весною варто обирати більш щільні колготки – 60-100 ден. Не менш важливо підібрати правильний розмір білизни. Если же мы берем их меньше на размер, они сильнее натягиваются, когда мы их надеваем, и, конечно, у них падает износостойкость, потому что они становятся более подвержены к различным механическим повреждениям. А занадто великого розміру колготки з часом можуть втратити форму і почнуть спадати. Чтобы понять соответствующий размер, необходимо взять упаковочку, на обратной стороне чётко идёт градация согласно вашего веса и вашего роста. Обов'язково розгорніть упаковку, щоб краще роздивитися товар і навіть відчути його запах. У мирових производителей качественных, дорогих колготок ви ощутите очень приятный парфюмерный аромат. И если колготки недорогие, ну прямо скажем, дешевые, да, действительно, есть синтетический такой вот легкий, едва уловимый запах. Бажано, щоб колготки мали широкий пояс 3-5 см та ластовицю – це ромб, який з'єднує дві панчохи. Такі колготки комфортніші і будуть слугувати довше. Рекомендовано уплотнення на носочки, от тут більш плотно, во избежание механічних повреждень, различних дырочек, зацепок. І ще порада – не обмежуйтесь класичними кольорами – тілесним та чорним. Сейчас весна, и, конечно же, must-have для того, чтобы, скажем так, поднять настроение себе, это яркие цветные колготки. Но, безусловно, есть еще и такой момент, как ажурные колготки, колготки в сеточку. Это тоже сейчас очень актуально и интересно смотрится на ножках. Стилист рекомендует подобрать кольоровые колготки в колер взуття чи одягу. Если вы занимаетесь чем-нибудь спокойным или более серьезным, имеете на работе более строгий дресс-код, то здесь, конечно же, мы выбираем цветные, но спокойные цвета. Темно-синий, глубоко зеленый, возможно, глубокий карамельный цвет тоже будут актуальны.